Доброго дня, ми багатодітна родина з Херсонської області. Після 24 лютого 2022 року, я вже будучи вагітна, нам з нашого селища Нововоронцовка треба було виїжджати з дітками, так як були вже в наше селище обстріли. Ми покинули свій будинок, переїхали до Дніпропетровської області, до Грушівської громади. Нас поселили з дітками, я будучи вагітна, ми зняли тут житло. До цього часу ми тут так і знаходимося, тому що наш будинок частково зруйнований. Ми не можемо вернутися в свій будинок в Нововоронцовці. Нам дуже сильно потрібна допомога, так як іде зима, ми живемо в частному будинку і потрібні кошти для, ну, для забезпечення палива, для тепла. Дуже велика витрата йде на комунальні послуги. На даний час в селищі немає води. Постійно приходиться воду купляти, так як не вистачає води, ну, яку дає громада, гуманітарну допомагає, її не вистачає. На це теж йдуть кошти. Ну, дякувати Богу і дякувати нашій громаді, що, ну, нам дають хоча б питьову воду. Ну, технічну воду, її йде дуже багато для стірки, для уборки, для миття, так як і з дітки в домі, її, ну, потрібно дуже багато. Тому ми вас благаємо про допомогу. Є грудна дитинка, потрібні, ну, дуже багато йде кошт на памперси, на гігієну, на дитячий одяг діткам. Дуже великі зараз ціни, ми не справляємося, те, що ми отримуємо від государства. Нам дуже потрібна допомога, тому що не вистачає коштів, щоб оплатити комунальні послуги, забезпечити себе на зиму, щоб купити дрова чи уголь, чи паливні брикети, щоб прогрітися. Ця зима, яка була, була дуже тяжка для нас, так як не вистачало коштів іменно на паливо. Дякую вам, на все добре.